плакатами та обуреннями дніпряни вийшли на мітинг проти будівництва багатоповерхівки на вулиці Сонячна Набережна. Півроку крани сухі. Після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС жителі селища Томаківка і досі живуть без води. Кожна друга хвора на рак шийки матки звернулася до лікаря запізно. Онкозахворювання на перших стадіях не проявляються. Як вберегтися? Про найголовніші новини міста та області дивіться у найближчі півгодини на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю! Півроку без питної після підриву росіянами Каховської ГЕС Нікопольщина без централізованого постачання. Населені пункти вже запустили альтернативні джерела. А от у кранах Томаківки досі сухо. Під загрозою зриву опалювальний сезон у громаді. Про ситуацію з водою – далі у сюжеті. Шостий місяць Томаківка без води. Потерпають від цього майже 10 тисяч місцевих і переселенців. Серед них і пані Наталія. Приїхала сюди з Марганця, бо ж місто під постійними обстрілами. Там води не було і тут води немає. Там вода, воду хоч пустили, хоч яка є, але є вода, а тут зовсім немає. Ходимо оце за водою, кожен день ходимо за водою. У нас 7 біженців наших родичів живе. Єдине джерело води – пункти видачі. Тут завжди людно і усі з пляшками та відрами. На велику родину переселенців Наталія щодня набирає по 20 пляшок води. Зізнається, втомилась і морально, і фізично. Дуже важко, звісно, тому що всі пожилі люди у нас живуть і одна дитина з нами. То дуже важко. Треба кожен день помитися і з'їсти зготовити. І все це перемиті ще. У громаді облаштували близько 20 пунктів видачі питної та технічної. Зараз їх пристосовують до холодів. Є станція, яка накачує сюди тиск. І люди мають змогу в зимовий період часу прийти набрати питної води, яка зберігається в сусідньому приміщенні. Тут ми обладнали дві ємності по 24 метра кубічних питної води. Вони зовні завантажуються від цистерни та жителі мають змогу отримувати воду питну. Без постачання під загрозою опинився і опалювальний сезон. Наповнення систем водою проводили чи не вручну. Це автомобіль, в якому знаходиться насосна станція і бочка. Під'їжджаємо до будинку, або до квартирного, або до частного будинку. Розмотується шланга, підключається до системи і просто здійснюється закачка тиску в систему опалення. Однієї бочки вистачає на 5 будинків частних з легкістю. Якщо це квартирний будинок, то там і на 15, і до 20 хватає. Постачання до селища нині забезпечує альтернативний водогін з Марганця. Комунальники кажуть, запустили його наприкінці серпня, але до Томаківки воду подали лише в листопаді. На жаль, із-за будівництва водогону з Запоріжжя, Марганець, Нікополь дуже багато пошкоджень водогону саме в напрямку на Томаківку і Мировську ОТГ. За останній місяць автострадою було здійснено 21 пошкодження. Нині пориви усунуто і у кранах місцевих нарешті з'явилася вода. Тече вона лише добу, ба більше не у всьому місті. Володимир каже, вода низької якості. Вона помігає. Ну, трошки є. Ну, так. А чим, скажімо так? Болотом. Болотом? Да, ставковою. То її користуватися лише каналізація? Да, і все, більше ні. Попри якість, джерельна не дешева. Один куб коштує майже 41 гривню. У селищній раді кажуть, що місяця з бюджету громади платять близько 700 тисяч гривень. Ми підписали меморандум про те, що Томаківська громада буде частково відшкодовувати витрати на забезпечення централізованого водопостачання. Там і ремонти входять в це, і втрати води в мережах. Від послуг Марганецького водоканалу у Томаківці планують відмовитись та хочуть приєднатися до магістрального водогону Запоріжжя-Нікополь. Нині його тільки будують. Ольга Вичко, Альбіна Гриненко та Євген Гаценко, Open News, телеканал відкритий. На Криворіжжі посилюється безпека громадського порядку під час комендантської години з 23 до 5 ранку. Про це повідомив начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
від завтра уже на території Криворізького району, включно з містом Кривий Ріг, будуть залучені додаткові пішохідні патрулі, збільшена кількість патрульної поліції, екіпажів, тобто автомобілів на дорогах під час чергування, а також будуть залучені спецпризначенці. Це все робиться задля вашої безпеки. Шановні, і звертаюсь до вас, і сподіваюсь на вашу взаємність, і ви будете дотримуватися комендантської години. Уперше у цьому сезоні в енергосистемі України зафіксовано дефіцит, повідомляють в «Укренерго». Фахівці називають три причини цієї проблеми – збільшення споживання через холоди, підвищена аварійність блоків електростанцій та недостатність обсягів імпорту з ЄС. Енергетики намагаються покрити нестачу та закликають українців заощаджувати, не вмикати одночасно потужні пристрої та за можливості користуватися ними вночі. Били з важкої артилерії. Відвечора росіяни поцілили по Нікопольщині 4 рази. Поранення дістали 2 чоловіків. Їм 61 та 37 років. Про це повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Внаслідок ворожої атаки пошкоджені 8 приватних будинків, гараж, авто та газогін. Через пошкоджені лінії електропередач без світла залишились понад 1200 родин. Вдарив агресор і по Марганецькій громаді. Там минулося без постраждалих. -3 шахеди над Дніпропетровщиною. З вечора вівторка агресор намагався атакувати область ударними безпілотниками. Про це повідомляють у повітряному командуванні «Схід». Один дрон збили зенітники пізнього вечора. Ще 2 вартові неби приземлили вночі над Синельниківським і Кам'янським районами. З плакатами та обуреннями під стінами міської ради зібралося до 50 дніпрян. Вимагають не зводити багатоповерхівку на вулиці Сонячна Набережна. Вважають, це небезпечно для їхніх домівок. Що не так з будівництвом та чому протестують місцеві? Розбиралась команда відкритого. Під стінами міської ради гучно. Вимагаємо громадських слухань. Дніпряни вимагають. На вулиці Сонячна Набережна поновили будівництво багатоповерхівки. Його розпочали ще в 2021 році. Після повномасштабного вторгнення припинили. Повернення нових сусідів не тішать місцевих. Будівництво йде на підтопленій території, що вказано в експертизі, тому що там підземні води є, і тому що не видержані нормативи від нашого будинку усього 6 метрів, тому що будівля на 25 поверхів буде закривати сонце мешканцям будинку, буде нарушена інсоляція. Незадоволена будівництвом поряд і пані Світлана. Нашому дому вже практично 50 років. Коли почалася забудова і вирили траншеї, може, не зв'язано це з цим. Але у нас прорвали труби водопроводні, у нас практично сутки не було води, затопило там всю ближайшу територію. От. Що буде далі, як вони будуть далі строїти? Не лише це обурює містян. Вони переконані, дозвіл на будівництво підроблений. Чи це так? Журналісти відкритого знайшли забудовника. Він запевняє, всі документи відповідають вимогам. Будівництво повністю законне. Тобто соблюдені всі норми ДБН, будівельні норми. Будівництво, там всі норми соблюдені. Тобто є експертний звіт, є декларація на початок робіт, є проект. Ми звернулися до правоохоронців, щоб з'ясувати, чи насправді документ фальшивий, і отримали відповідь. Встановлено, що за фактом будівництва за адресою місто Дніпро, вулиця Сонячна Набережна, 60, відомості внесено до єдиного реєстру досудового розслідування від 19 жовтня 2023 року за ознаками кримінального провадження, передбаченого частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Прокоментувати відповідь правоохоронців ми попросили юриста. Є посилання на те, що раніше в жовтні місяці було відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України, тобто пред'явлення звідомо підробленого документу, і тривають досудові розслідування. А доки розслідування триває, юристи радять жителям звернутися до суду і назавжди поставити крапку у цій історії.
Антоніна Чайко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Загинув у власній оселі. Надвечір вівторка у Нікополі сталася пожежа. Там горіла квартира у п'ятиповерхівці, повідомляють у ДСНС. Боролися з вогнем рятувальники годину, а як загасили полум'я, знайшли тіло чоловіка. Загиблому було 50 років. У Павлограді викрили правоохоронців. На блокпосту патрульні пропонували пройти тест на вміст алкоголю в крові. Використовували для цього незареєстрований драгер. Про це повідомляють у Нацполіції. Ба більше, пристрій завжди показував перевищення норми. Після процедури копи пропонували кермувальникам вирішити питання за гроші. Зловмисників затримали на гарячому під час передачі хабара у 17 тисяч гривень. Слідство триває. На календарі ще осінь, а за вікном вже справжня зима. Від самого ранку у Дніпрі сніжить. Опади перетворилися в ожеледицю. Через слизьку дорогу не обійшлось і без автотрощ. У соцмережах шириться відео з зіткненнями. Дорожники закликають автомобілістів паркуватися за правилами та не заважати спецтранспорту та комунальникам. Від Нового моста до вулиці Калинової зранку утворився затор. Він через ремонт аварійного переїзду на перехресті проспекту Яворницького і вулиці Грушевського. Дорожники закликають водіїв планувати свій маршрут заздалегідь і обирати інші мости для проїзду. Ремонт триватиме до 4 грудня, повідомляють у міській раді. І до уваги пасажирів. 22 листопада у Дніпрі зміниться рух громадського транспорту. Ремонтуватимуть аварійний переїзд на перехресті вулиць Павлова та Академіка Белелюбського. Про це повідомляють у Дніпровському електротранспорті. Трамвай номер 19 не курсуватиме. Замість нього підсилять маршрут номер 18. На цей період діятиме єдиний квиток – трамвай номер 19 «Метро». З ним можна пересісти на станції «Проспект Свободи». Змінений розклад руху є на сайті підприємства. Долучити підприємців до відбудови України, а ще спростити їм співпрацю з державою. Про все це і не тільки говорили на зустрічі проєкти відновлення «Діалог з ринком». Вона пройшла у Дніпрі і зібрала понад 150 бізнесменів. Про що ще спілкувались та до чого прийшли, наша Ніколь Савченко розповість. Менше паперової тяганини, простіші вимоги та більше замовлень. У Дніпрі зібралися понад 150 підприємців-будівельників на зустрічі під назвою «Проєкти відновлення. Діалог із ринком». Говорили про залучення бізнесу у державні тендери та спільну відбудову країни. Хотіли б дізнатися конкретно, що для цього потрібно. Тобто я хотіла б піти з заходу і мати відповіді на питання, як там проходить тендера, де зареєструвати, що для цього необхідне. Нам потрібна робота, нам треба роботою забезпечувати наших робітників, також хотіли б посприяти відновленню нашої країни. А для цього підприємці прийшли почути чіткий план із відновлення. Говорять, зараз багато нюансів у роботі з державним замовником. Треба спрощувати процес співпраці. Першочергово на заваді – паперова тяганина. Треба зробити так, щоб нам було легко прийти, почати строїти, продавати. Наприклад, отримати договір оренди, я подав заявку, земля є. Пусть це займає 3 дні. Постанова, закон, що за 3 дні я повинен отримати цю оренду. Государство ж вигідно. Чим швидше я почну строїти, тим більше я буду строїти, отримати більше налогів. На зустрічі говорили про зміни вимог до участі у тендерах на будівництво житлових і соціальних об'єктів. Аби полегшити життя і собі, і підприємцям-будівельникам, їх спростили, кажуть в агентстві. У тендерній документації чітко вказують всю відому інформацію та кошториси, надають достатньо часу на підготовку пропозицій та значно скоротили кількість необхідних документів і довідок. Такі нововведення мають подолати дискримінацію учасників тендерів, впевнені в агентстві. Тендери, які зараз є зазвичай в країні, вони проводяться за процедурами, ну, як нам здається, застарілими. Через це мало компаній подається на тендери, а це низька конкуренція та, відповідно, неефективне використання державних коштів, пояснює голова агентства відновлення. Тож необхідно залучати до співпраці якомога більше підприємців. Головне послаблення, що ми не вимагаємо, якщо у компанії є досвід і вона
спроможна. Ми не вимагаємо додаткових довідок, які, вибачте, можна купити зараз на ринку, які не доводять нічого, а лише ускладнюють роботу підрядників. І друге питання – це те, що достатньо відкрите і агентство, і наші служби на місцях для того, щоб ми могли відкрито працювати і говорити з нашими підрядниками, пояснювати документацію. Таку зустріч агентство проводить вдруге. Перша пройшла в Одесі, а до кінця листопада планується ще кілька. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».Геть Радянщину та Московію. У Дніпрі перейменували ще 73 топоніми на черговій сесії міської ради. Кожну вулицю розглядали на спеціальній комісії. Нові назви пропонували науковці, історики, публічні діячі та жителі міста. Їхній перелік можна побачити на сайті міськради Дніпра. Ми віднаходимо ті топоніми, які пов'язані з державою-агресором і, умовно, всілякі вулиці Томські, Челябінські і Московські перейменовуємо на якісь більш сприйнятні для українського вуха і взагалі для української свідомості назви. Поки нічого не болить, звертатися не будемо. Це одна з головних причин пізнього виявлення онко, коли пацієнтки мають вже другу чи третю стадію, наголошують гінекологи. Медики виїзної бригади відправляються у віддалені куточки Дніпропетровщини, щоб допомогти жінкам. Чим саме та скільки онкохворих запізно прийшли до фахівців? Антоніна Чуйко з'ясовувала. Біля кабінету черга. Більш ніж 20 жінок. Жительки села Чернявщина прийшли на медогляд до гінекологів. Серед них і пані Оксана. До лікарів виїзної бригади звертається не вперше. До гінеколога ми кожного року ходимо. Ну а коли приїжджають зараз кваліфіковані спеціалісти, то понятно, чому приїхали. Щоб ще раз утвердитися, що дай Бог, що будемо здорові. А пані Марія до лікарів бригади звертається вперше. Я проходжу медогляд кожен рік для себе. Бо це потрібно мені, для мого здоров'я. І не дай Бог, якщо десь щось трапиться, щоб не було пізно, щоб можна було спасти своє життя. Віддалені куточки Дніпропетровщини саме сюди прямують медики виїзної бригади. У себе 3000 мешканок області могли пройти необхідне обстеження. Зробити ультразвукове дослідження, здати аналізи та отримати поради від фахівців. Безкоштовно. Усе це можна завдяки виїзній бригаді. Воно достатньо віддалено від міст, і їм важко у зв'язку з воєнним станом добиратися за допомогою безпосередньою. І тут нема гінеколога, і жінки з радістю нас відвідують. Але завжди багато людей, і багато скарг, і багато звернень. Тобто ми точно там, де ми потрібні. Поки нічого не болить, ми звертатися не будемо. Це одна з головних проблем сучасних жінок, говорять медики. А онкозахворювання на перших стадіях не проявляються. Тому регулярні обстеження важливі. За допомогою нашої роботи вже були прооперовані декілька жінок, у яких ми на ранньому етапі знаходили гіперплазії ендометрію, але потім вже підтверджувалося інтраопераційно, що це були початкові стадії раку. Хоч одне врятоване життя – це вже багато. 41%. Стільки жителів Дніпропетровщини зверталися до лікарів, коли вже мали другу або третю стадію раку. Це статистика за минулий рік. І це забагато, говорять фахівці. Головна причина – несвоєчасне обстеження у медиків. Антоніна Чуйко та Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Відбирали їжу, знищували українське селянство, примусово перетворювали на малоросів. У Дніпрі презентували книгу «Меморіалізація Голодомору в Україні. 1932-33 роки. Наслідки тоталітарного режиму, від якого загинули майже 4 мільйони громадян». Подробиці Даніїл Ніколаєнко розкаже. Понад 100 сторінок, на них 14 історій. Спогади журналістів, викладачів, науковців, митців, громадських і політичних діячів.
тих, хто вивчав тему геноциду та шукав очевидців і проваджував тему Голодомору в суспільний обіг. Про це книга під назвою «Меморіалізація Голодомору в Україні». Оскільки я фаховий історик і доволі давно займаюся музеєзнавством, я працював в низці дніпровських музеїв, то у мене є певне коло знайомств. І, звичайно, в першу чергу, це мої особисті там, знайомі, друзі, приятелі, людей, яких я знаю, і про яких я знаю, що вони є носіями потрібної для мене інформації, скажімо так. Ну, технічно так воно й було. Матеріал для збірки надала також і пані Віра. Жінка-переселенка з Луганщини. Майже все життя вона присвятила пошуку та збиранню інформації про свідків часів Голодомору. Я збирала, вже мала оргтехніку, телефон, фотоапарат, диктофон. І були ми на помічниці, дві студентки. І люди були до нас як-то поблажливі. Ми приїжджали в село, йшли в сільську раду, просили, щоб дали нам список людей 80+. І супроводжуючого, щоб казали, хто де живе. І от ми приходили туди, записували ці спогади. Працівники музею зізнаються, при створенні книги зіштовхнулися з труднощами. Виникли проблеми з фінансуванням видання. І з цим музею допомогли. І зараз йде другий етап, який навіть ті, що увіковічували пам'ять Голодомору, як Валентин Нерович казав, меморіалізацію. І цих людей стає все менше. Але новітня історія України якраз і формується із таких спогадів, із таких подій. Для музею це не перша публікація, але особлива, кажуть співробітники. Болюча частина нашої історії, тож збірку планують розширити та доповнити. Данило Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Нове життя старим фігурам. У Дніпрі в районі Північний у творчій манері знаменитої української майстрині Марії Примаченко розфарбували оленя. Встановили скульптуру там ще за радянських часів. Наївне мистецтво. У такому напрямку працювала художниця і у такому стилі перекрасили оленя. Відтепер оновлений чудернацький звір радує містян. Білі ночі в Антарктиці. Українські полярники показали неймовірні кадри зі станції «Академік Вернадський». Зараз там пізня весна, а день триває 19 годин 32 хвилини. І його тривалість зростає. Полярники на сторінці Національного антарктичного наукового центру поділилися, як вони реагують на таке природнє явище. Уночі зашторюють вікна, а новий рік зустрічатимуть за світла. І це всі новини на цю годину. Залишайтеся з відкритим і бережіть себе.